майже 48% домогосподарств отримало субсидії. Зараз, з 1 травня цього року, урядом був змінений такий порядок, і ми вважаємо його в деяких пунктах дискримінаційним. Зокрема, тепер ті особи, які не отримують заробітної плати, які не отримують доходів, відповідно не сплачують податок на доходи фізичних осіб і в соціальні фонди відрахувань, позбавлені права на надання субсидій. Але в таку категорію попали ті громадяни, які мають заборгованість по заробітній платі. Тобто вони працюють на підприємстві, але їм не просто підприємство не нараховує заробітну плату. Вони подають суди, поки тривають суди, зараз в опалювальний сезон вони позбавлені таких субсидій. В місті Суми працює на заводі Фрунзе або на СМВО об'єднані майже 7,5 тисяч людей. 3600 з них отримують субсидії. Зараз вони під ризиком ці субсидії втратити. Тому ми, от група народних депутатів, бо це проблема не тільки для Суми, Сумської області, написали колективне звернення до уряду і наполегливо рекомендуємо уряду зробити так, щоб із цього нового порядку цю норму вилучити і повернути цю норму в тій редакції, в якій вона існувала в постанові уряду Арсенія Яценюка. Я цілком підтримую ініціативу свого колеги Олега Медуниці і вважаю, що треба обов'язково внести зміни до порядку нарахування субсидій. Водночас я звертаюся і до керівників державних підприємств, і до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, аби провести відповідну роботу стосовно скорочення і ліквідації заборгованості по заробітній платі, в першу чергу, на державних підприємствах. Як народний депутат від Миколаївщини, хочу сказати, що у нас є Миколаївський суднобудівний завод, який перебуває в структурі державного концерну «Укрборонпром». Та величезна проблема із заборгованістю по заробітній платі. І є ризик того, що велика кількість співробітників, які, на превеликий жаль, мають заборгованість по зарплаті, можуть залишитися без субсидій. Це, в першу чергу, може бути соціальний вибух, по-друге, це питання, які будуть поставлені під ризик виконання державних замовлень на ремонт і будування військових суден і кораблів. Тому я сподіваюся, що наше звернення і наш брифінг не залишиться поза увагою керівництва уряду.